Увагу поліцейських привернув автомобіль ВАЗ-21, який рухався в темряві без увімкненого світла фар та підозріло маневрував. Коли ж патрульні спинили машину, то побачили п'яного водія. Чесно говорю, чесно. Я п'ю з января місяця. Що, год уже п'єте чи що? Да. Стан алкогольного сп'яніння підтвердив результат тесту, який водій пройшов на місці зупинки. Прилад Рагер показав результат 3,27 проміли алкоголю, що в понад 16 разів перевищує допустиму норму. Також інспектори з'ясували, що протягом року чоловік не вперше керував автівкою в стані сп'яніння, а право керування його вже було позбавлено. Поліцейські відсторонили чоловіка від керування авто та склали протокол. Йому доведеться сплатити 17 тисяч штрафу, крім того, водія позбавлять права керування автівкою на рік.